Місцеві вибори 2015 стартували. О 8:00 комісії розпочали свою роботу, а люди – процес волевиявлення. Ось тут, на вулиці Чубинського, у приміщенні 23-ї школи знаходиться дільниця номер 156. Незважаючи на ранню пору та вихідний день, люди зібралися перед входом ще до її відкриття. Далі будуть справи, не встигну проголосувати. Хочу, щоб мій голос ніхто не вкрав, проголосувати. Може, якраз Бог дасть людям розуму проголосувати за нормальних людей. І всіх запрошую на голосування, щоб всі прийшли і віддали свій голос, щоб ніхто не використовував цей голос тієї людини, яка має право голосу. Ми спішимо на роботу, так що ми прийшли скоріше. Дільнична виборча комісія тут розпочала роботу без запізнень. І вже буквально за півгодини після відкриття свої голоси на цій дільниці віддали кілька десятків людей. Скажіть, чого ви очікуєте від цих виборів? Я завжди чекаю всього доброго, бо я пережила всього досить поганого. 10 років на Воркуті відсиділа, 18 років мала пішла воювати за Україну і до сьогодні палку в руки і далі воюю. Був Майдан, день-день на Майдані сиділа. До церкви ходжу щодня, вечір молюся, вервичку відмовляємо за спокій в Україні. І вдома молюся, і рано, і вечір, не тільки за себе, а за дітей, і за державу, і за всіх, щоб спокій був. Відкрилися в 8 годині, згідно графіку. Поки що все проходить нормально. Відкрилися, головне, вчасно. Загалом на дільниці зареєстровано 2339 осіб. 11 голосуватимуть за місцем перебування. Три члени комісії виходять до них зі скринькою і вони голосують вдома згідно закону. Триватиме голосування до 20-ї години, після чого комісії займуться підрахунком голосів.